студії Мар'яна Басалига. Вітаю. У цьому випуску дивіться про таке. Акція протесту проти будівництва каскаду з 6 ГЕС на Дністрі відбулася сьогодні біля Кабінету міністрів. 6 величезних гідроелектростанцій, які їхній потенціал буде мізерний, буде менше 1/300 всього всієї генерації країни. Зате шкода буде колосальна. Івано-Франківські аналітики антикорупційної платформи дослідили, яку інформацію приховують комунальні підприємства міста та області. 7 з 9 комунальних підприємств обласної ради взагалі не виконують жодної норми закону, жодного закону. Лише 2 комунальні підприємства зареєстровані на Spending.gov.ua і деколи публікують там якийсь звіт. Виставку під назвою «Реміснича палітра Прикарпаття» відкрили сьогодні в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Виставка має відродити той колорит ремесел і промислів Карпатського регіону. Акція протесту проти будівництва каскаду з 6 ГЕС на Дністрі відбулася сьогодні біля Кабінету міністрів України. 180 аркушів з підписами тих, хто протестує проти гідроелектростанції на річці Дністер, передали активісти на засідання уряду. Детальніше в сюжеті. Співорганізатор протесту Тарас Шамайда розповідає про мінуси таких електростанцій на Дністрі. Проблема в тому, що уряд ухвалив програму розвитку гідроенергетики до 2026 року, якою передбачено низка дуже руйнівних проєктів. Найбільше нас турбує проєкт побудови каскаду 6 гідроелектростанцій на річці Дністер. В Дністровському каньйоні, це унікальне місце, впродовж 200 кілометрів буде знищено природну течію ріки, будуть збудовані 6 величезних гідроелектростанцій, які їхній потенціал буде мізерний, буде менше 1/300 всього всієї генерації країни. Зате шкода буде колосальна. Учасник протесту Андрій Чайка каже, що програма уряду щодо розвитку гідроенергетики 2026 року є загрозою для довкілля. 500 міні-ГЕС на Карпатах. Це катастрофа на ці річки. У нас в Карпатах лісу нема. Ще на річки поставити запруди. І ви знаєте, що в Україні і так дефіцит питної води. Цими документами я сьогодні звернувся безпосередньо до прем'єр-міністра України під час засідання уряду з вимогою якраз підтримати громадськість, не допустити руйнацію річки Дністра. І передав всі ці звернення. Прем'єр-міністр доручив міністру Насалику і міністру Семераку розібратися з цим питанням. Жителі сілого Городниця та Передівання, що на Городенківщині, проти будівництва каскаду 6 ГЕС на Дністрі. Люди кажуть, що побудовані гідроелектростанції затоплять їхні будинки та села. Івано-Франківська обласна рада своїм рішенням заборонила будівництво. 18 квітня цього року, після зустрічі з людьми, представники ПАТ «Укргідроенерго» не змогли сказати, що буде з проектом і де точне місце розташування ГЕС. Ми добре почули громаду. Дійсно, громада налаштована проти будівництва ГЕС на Дністрі, тому ми отримали інформацію, будемо думати, як діяти далі. Які саме населені пункти? Я зараз не пам'ятаю. Ну, я вам скажу. Це неправда. Ви нас обманюєте в такому випадку. Ну, ви не могли приїхати на зустріч з громадою, не знаючи, не пам'ятаючи про населені пункти. В яких населених пунктах це має відбуватися? Я вам відповів на запитання. Ірина Андріїв, ЮА «Карпати». Івано-Франківські аналітики антикорупційної платформи дослідили, яку інформацію приховують комунальні підприємства міста та області. Результати дослідження презентували сьогодні в конференц-залі готелю «Станіславів». Докладніше про це Каріна Борисевич. На публічність інформації дослідники перевіряли 9 обласних комунальних підприємств та 13 міських. Експерт Інституту політичної освіти Тарас Лучик розповідає, що в ході дослідження вони не знайшли на офіційних сайтах підприємств обласної ради інформацію щодо реєстрів боргових зобов'язань та фінансові звіти. Як підсумок, 7 з 9 комунальних підприємств обласної ради взагалі не виконують жодної норми закону, жодного закону. Лише 2 комунальні підприємства зареєстровані на Spending.gov.ua і деколи публікують там якийсь звіт. Якщо говорити про Івано-Франківську міську раду, то там ситуація набагато краща, порівняно з обласною радою. Ми досліджували 13 підприємств. Кожне підприємство виконує якусь частину норм закону. Немає жодного підприємства, яке б виконувало всі норми закону, але є підприємства, які там виконують 4, 6, 8 індикаторів. Аналітики антикорупційної платформи публічність інформації комунальних підприємств досліджують протягом 2 років. Голова правління Христина Зелінська каже, що інформація про діяльність підприємств повинна публікуватись в доступній та зрозумілій формі. Всім мешканцям важливо розуміти,
ну, не тільки які послуги надає саме комунальне підприємство, за скільки, а й якось для того, щоб і впливати на якість за ці послуги, на якість цих послуг, на своєчасність їхнього надання, над тим, а чи ефективно працює комунальне підприємство, а чи ефективно воно використовує кошти платників податків міста Івано-Франківськ. За результатами дослідження антикорупційної платформи, комунальне підприємство «Пам'ять» у списку тих, хто не публікує інформацію щодо своєї діяльності. Однак директор цього підприємства Василь Тимків розповідає, що усі дані вони розміщують на сторінці у Фейсбук. Більшість інформації, власне, на Фейсбуці, хоча той сайт так само дії, і ми ще плануємо дещо розширити навіть саму структуру цього сайту, тобто він, ну, скажімо так, в процесі розробки, хоча так само стараємося його наповнювати. Кирина Борисевич, Роман Кочержук, ЮА Карпати. В Україні змінилися правила нарахування субсидії. За словами міністра соціальної політики України Андрія Реви, на кількість субсидіантів і розмір субсидії впливає два фактори. Перший – це підвищення тарифів, що приводить до того, що кількість субсидіантів і розмір субсидії росте. З іншого боку – зростання соціальних стандартів. При опалювальному сезоні 18-19 років збільшена пенсія в жовтні 2017 року буде враховуватись в доходи наших громадян. Тоді в середньому пенсії зросли більше, як на 30% в середньому по країні. І що стосується працюючих людей, то доходи при обчисленні розміру субсидій враховуються за перше півріччя 2018 року. За даними Держстату, зростання середньої заробітної плати по Україні склало 25%. Тобто, що відбулося? На 23,5% піднімається тариф на газ, а в середньому зарплати і пенсії за попередні періоди, які враховуються під час обчислення, вони теж приблизно збільшились на цей показник. Тому я особисто не очікую зменшення кількості субсидіантів і зменшення розміру субсидій. Швидше всього, це мій прогноз, кількість субсидіантів і розмір необхідної субсидії для виплати людям залишиться на рівні 2018 року. Сьогодні через негоду декілька районів області залишилися без світла. Прес-секретар Прикарпаттяобленерго Юліана Гойло телефоном розповіла, станом на 16-ту годину було знеструмлено 14 населених пунктів Прикарпаття. У зв'язку із сьогоднішньою негодою знеструмленими залишаються 7 населених пунктів частково та 7 населених пунктів повністю у Надвірнянському, Калушанському, Косівському та Рожнятівському районах. На місцях аварії працюють бригади електромонтерів, і вони обіцяють відновити електропостачання по мірі можливості, оскільки вітер все ще не щух і можливі наступні вимкнення. У Івано-Франківську вже другий день тривають антитерористичні навчання. Участь в них беруть 200 правоохоронців Національної поліції та 150 працівників СБУ. Про те, як проходять навчання, розповіла речниця Служби безпеки України в області Марія Римар. За сценарієм в Івано-Франківськ прибула група диверсантів, яка планує вчинити один теракт або серію терактів для того, щоб дестабілізувати роботу міста, викликати паніку серед мешканців. Відомо, що у них є спільники, які передадуть їм засоби ураження, допоможуть обрати ціль, зорієнтуватися на місцевості. СБУ та поліція знають деякі прикмети цієї групи. Це чоловіки віком 27-33 роки, спортивної статури, 1,80 на зріст. Роль умовних терористів виконують спецпризначенці СБУ. Виставку під назвою «Реміснича палітра Прикарпаття» відкрили сьогодні в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Там побувала наша кореспондентка Діана Коржук. На виставці представлені вироби традиційного народного мистецтва та народних промислів – ковальства, деревообробництва та вишивки. Зараз представлені на виставці роботи учнів Центру професійно-технічної освіти номер 1, 3-го училища вищого художнього і вищого професійного художнього училища 21. Це є ковалі, деревообробка, тобто краснодеревщики, як кажуть, красне дерево, не будемо говорити, що це русизм. Ну, а перше – це є модельєри, вишивальниці. Виставка має відродити той колорит ремесел і промислів Карпатського регіону, який був, коли почалися кооперативи, ну, свого роду занедбаний. Він був, ну, кількість перейшла, ну, якість перейшла в кількість, а зараз це має бути відродження. Олена Лисканюк сьогодні представляє дві колекції одягу, над якими працювала разом з учнями. Одну виготовили для персоналу готелю, іншу для працівників музею. Саме цікаве поєднання тканин.
фактурний і гладкий велюр, підкреслює натуральний льон. В відповідності ми розвиваємо творчі здібності учнів, і наші колекції всі є чимось, якась родзинка в них. Тут ми використали контурний малюнок по льону, потім його підкреслили камінцями. Тут навіть іде розписом, але геометричні мотиви повторюються, і воно також стало родзинкою цієї моделі дуже цікавим визначенням. Дмитро Тузик також сьогодні презентує свою роботу. Це пласт «Матір Божа з Ісусом», виконана в стилі пласкорельєфної різьби. Що матеріал липа, робота ріжеться примірно десь до 3 тижнів в середньому. Неважка липа піддається різанню, тому що вона м'яка. Відвідувачка виставки Наталія Потранюк каже, що найбільше сподобалися вироби з вовни. Я киянка, і для мене, власне, такі вироби найбільш асоціюються з Гуцульщиною. Може, це якось стереотипно, але от мені подобаються такі вироби найбільше. Виставку «Реміснича палітра Прикарпаття» експонуватимуть у Івано-Франківському краєзнавчому музеї до 16 листопада. Діана Коржук, Андрій Шостакевич, «Юа Карпати». Книжку українського письменника Тимофія Гаврилєва «Червнева злива» презентували сьогодні в обласній науковій бібліотеці. На презентації побувала Галина Марійчин. Відвідувачка презентації письменниця Ольга Деркачова книжку поки не читала. Це буде якісна книга, це буде хороше читання, де всього в міру емоцій, в міру інтелектуалізму. Це цікаво, це завжди захоплююче. Ось, можливо, тут, напевно, автору пригоджається, так би сказати, і його досвід перекладача, і те, що він працює як в жанрі поезії, так і прози, тобто, що цей поет і прозак, і, напевно, це такий гарний мікс, перекладацький досвід, поетичний, прозовий, і з того завжди виходить гарна література. Над своєю книгою Тимофій Гаврилєв працював 5 років. Каже, складається вона з 4 новел, пов'язаних між собою. Дія роману, по суті, розгорталася разом з актуальними подіями в Україні, і останню крапку було поставлено взимку цього року, майже за тиждень до того, як роман пішов у друк. Роман використовує сюжет гострий, сюжет трилера, блокбастера, але з іншого боку це не є таке швидке масове читво. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич, «Юа Карпати». Це всі новини на цю годину. В студії працювала Мар'яна Василига. Наступний випуск новин дивіться о 20:40. На все добре.